Поки в сесійній залі збираються депутати, представники Нацкорпусу розгортають плакати. Засідання починає депутат Олег Петренко. Він просить колег звернутися до керівництва країни, аби ті ухвалили закон про колаборацію, який забороняє співпрацю з агресором. Ми багато говоримо про гібридну війну, але ми самі її робимо гібридною, коли використовуємо в правовому полі, в законодавчому, в плані відповідальності виключно слово там сепаратизм, сепаратисти. Як розповів очільник обласного осередку Нацкорпусу Дмитро Кухарчук, закон мали ухвалити з початком війни на Сході. У коментарі Суспільному додав, зараз це інструмент, який дозволить притягнути винних до відповідальності. На цьому році війни сьогодні працюють цілі громадські утворення, цілі корпорації, які працюють на агресора, на Росію, на державу, з якою ми воюємо. Тому це закон, який, по суті, дасть можливість Службі безпеки України виконувати свої прямі функції, тобто захищати українські національні інтереси. Звернення підтримають, якщо закон заборонятиме не лише співпрацю з Росією, а й іншими країнами, зауважив депутат від опозиційної платформи «За життя» Олександр Олененко. Так між ним і Нацкорпусом виникла сутичка. Що в тому числі західні кордони України у нас також. Та пішов. У результаті звернення підтримали. На думку депутата Романа Сущенка, закон на часі. Їхня фракція, каже, внесла до парламенту законопроект про кримінальну відповідальність за такі дії. Ми категорично і принципово виступаємо за створення законодавчого поля, яке би притягло до карної відповідальності політичні партії, громадські організації, релігійні організації, окремих осіб за те, що вони працюють на інтереси країни-агресора. Ольга Гуржій, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.